Якщо тебе цікавить автомобільний транспорт у всіх його проявах, новітні технології та розробки, логістична діяльність, експедиції, пасажирські та вантажні перевезення в Україні та за її межами, тоді спеціальність транспортної технології Львівського державного університету безпеки діяльності саме для тебе. Ти зможеш працювати логістом, менеджером із замовлень перевезень, інспектором з безпеки руху, інженером з транспорту та безпеки руху, диспетчером автомобільного транспорту та служби перевезень, експедитором з перевезення вантажів, які є затребуваними на ринку праці. Хочеш стати успішним у галузі транспорту? Тоді ми чекаємо саме на тебе.